Добрий ранок. Мене звати Мітько Руслан Анатолійович, сервісний інженер ТОВу АПК. Їдемо в село Завадівка. Ми зараз на господарстві будемо міняти тягу каретки. Вона не дуже в гарному стані. Разом пальці поміняємо. Все у нас є в запчастинах. Потім покажу те, що ми зробили. Призвели заміну втулок. Встановили нові втулки, сальники. Зараз будемо вже ставити на саму каретку. Там також замінили вже втулки. Будуть стояти нові пальці. Встановлюємо нову тягу. Так воно виглядає на каретки. Нова. Будуть кришечки. Зробили. Так воно виглядає. Тяга каретки. Все поставлено. Все зроблено. Пальці поміняні. Втулки поставили, щоб пальці не виходили. Ось так має вигляд.